На черзі музика німецького джазового музиканта, акордеоніста і композитора Альберта Фосена. Закінчивши у 32-му році вищу школу музики в Кельні, він сформував групу «Альберт Фосен і його солісти». Чотири саксофона та акордеон в сукупності давали цікаве та водночас нове звучання для танцювальної музики. З цим ансамблем він досяг перших успіхів і став один з найвідоміших акордеоністів Німеччини. Для нас звучить його знаменита полька «Flick Flack», більш відома під назвою «Карусель». Соліст Костянтин Алексич.